За матеріалами Служби безпеки України, до 3 років 6 місяців ув'язнення засуджено мешканця Закарпаття, який закликав до захоплення державної влади та зміни меж кордону України через створення так званих озброєних загонів правопорядку. Для розповсюдження своїх публікацій інтернет-агітатор використовував низку профілів у соцмережах. Крім цього, чоловік поширював дискримінаційні матеріали щодо різних національних меншин, які проживають на території України. Суд призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 3 роки і 6 місяців. Заходи з блокування протиправної діяльності здійснювалися під процесуальним керівництвом Закарпатської обласної прокуратури.